Шановні колеги, скажімо так, підійшли до фінішної прямої. Це стосовно підписання договору по кредитним коштам, так називаємо НЕП. Щойно відбулось підписання контрактної угоди в рамках реалізації проєкту «Реконструкція системи водопостачання та водовідведення з впровадженням енергозберігаючих технологій в місті Лубни на 2020-2032 роки». Метою реалізації цього проєкту є покращення функціонування системи водопостачання та водовідведення в місті Лубни. Підписання цього контракту дає змогу перейти до наступного етапу від підготовчих робіт до вже безпосередньої реалізації проєкту водопостачання та водовідведення з впровадженням енергозберігаючих технологій. Сам проєкт передбачає як заміну комунікацій, так і заміну електрокабелів, тобто силового обладнання, плюс заміна всього насосного обладнання на нове і енергоефективне. Відповідно, в результаті роботи цього обладнання споживання енергоносіїв буде значно зменшене, оскільки енергоносії мають значну частку в структурі тарифу, це дозволить як мінімум запобігти зростанню тарифів для населення та інших споживачів. Це обладнання, яке буде встановлене, оскільки воно менш енергозатратне, воно дозволить в разі надзвичайних ситуацій полегшить під'єднання до якихось автономних джерел живлення в разі виходу із ладу основної електромережі. Але метою є саме енергозбереження. Звісно, мешканці міста можуть відчути деякі незручності під час проведення робіт, оскільки все-таки будуть мінятися труби, комунікації, кабелі, що буде пов'язано з значними обсягами земляних робіт, в тому числі і на проїжджій частині. Тому просимо з розумінням поставитись до таких от тимчасових незручностей. Звісно, що вони будуть відбуватися не зараз, а вже, мабуть, у весняно-літній період, безпосередньо, коли дозволить ці роботи виконувати погодні умови. Після того, як всі роботи по цьому проєкту будуть завершені, в місті Лубни буде прооптимізовано роботу системи водопостачання та водовідведення з впровадженням диспетчеризації, що дасть змогу зекономити не тільки енергетичні ресурси, а також запобігти зростанню тарифу на водопостачання та водовідведення для населення та інших споживачів.